Полудень на годинниках, отже, час новини «Інтері». Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Один військовий був поранений минулої доби в зоні АТО. На Донецькому напрямку цієї ночі російські найманці використовували міномети і весь спектр піхотного зброєння. Біля Луганського противник бив по позиціях Збройних сил з БМП. На Маріупольському напрямку під вогнем ворога опинилися Водяне, Старогнатівка і Павлопіль. Загалом за добу у штабі зафіксували 22 обстріли з боку противника. Наші кореспонденти побували на опорних пунктах армійців на північних околицях Донецька. Про ситуацію там розкаже Руслан Сміщук. Розтрощене бойовими діями селище Піски. Періодично тут лунають поодинокі постріли або кулеметні черги. Наразі ж майже тиша, бо на позиціях бойовиків працюють спостерігачі ОБСЄ. Місія ОБСЄ там, з тої сторони. Тому що якщо місія ОБСЄ, вони собі потіше працюють. До позиції противника рукою подати. Його передові укріплення можна побачити неозброєним оком. Періодично ворог підходить ще ближче. Зараз вони у мене стоять на 350 метрів. Звісно, підходять. Диверсійні групи їх підходять. Був недавній випадок, що навіть геть близько підійшли. В такову, звісно, не ходили, але розстояння врізалось нас десь метрів до 50. Між ними вони підходили до нас. Приходилось відбиватися, навіть гранатами. Зробили свій такий відвлекаючий маневр, і диверсійна група до них, їхня підходила до нас фактично з тилу. По посадці лізли. На цих позиціях військові за короткий термін прокопали сотні метрів нових окопів. Це дозволяє відносно безпечно пересуватися від одного укріплення до іншого. Невдовзі в цьому переконуємося самі. АГС-17. Либо АГП-25. Да. Что-то одно. Вот у них такая прострілка. Зараз на Донбасі зливи, в окопах Багнюка. Попри це, за останню добу кількість обстрілів зросла. Руслан Смещук, Євген Пахальчук та Руслан Ревюк. Новини. Телеканал «Інтер». 400 мирних жителів загинули на Донбасі від початку року. І це більше, ніж торік, заявив заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хук. Сьогодні він відвідає Донеччину. Мета візиту – нагадати сторонам конфлікту про необхідність підготовки регіону до зими. Мовляв, провести розмінування потрібно до морозів, оскільки потім зробити це буде неможливо. Цілодобовий домашній арешт і електронний браслет. Такий запобіжний захід обрав Солом'янський райсуд столиці заступникові міністра оборони Ігорю Павловському. Він також мусить здати закордонний паспорт та інші документи на виїзд за межі України. Термін дії ухвали до 10 грудня. Нагадаю, Павловського і керівника департаменту держзакупівель підозрюють у розтраті майже 150 мільйонів гривень під час закупівлі палива. Прокурори наполягали на утриманні під варту протягом 2 місяців або ж на заставі у 75 мільйонів гривень. Адвокати – на особистому зобов'язанні. Павловський усі звинувачення заперечує, прокоментував затримання свого заступника і міністр оборони Степан Полторак. Заступник міністра оборони не визначається нову політику. Заступник міністра оборони керується тими фактами, які йому надає тендерний комітет та департамент державних закупівель. Не треба звинувачувати людей, всіх, не тільки Павловського, до рішення суду і не чіпляти на них ярлики, те, що він злочинець, тому що у нього є діти, рідні, близькі, друзі. Якщо провина буде доказана, це ваш підлеглий, це і ваша відповідальність. Звичайно. Чи будете ви подавати відставку? Я готовий до того в будь-який час. Нагадаю, напередодні у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі назвали ще 2 осіб, яким оголосили підозру у справі про розтрату державних коштів посадовцями Міноборони. Це співробітник одного з відділів Департаменту державних закупівель і співробітник Департаменту внутрішнього аудиту Міноборони України. Жодну румунську школу в Україні не закриють через новий закон про освіту, а національні меншини отримують більше можливостей. Про це заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін під час свого візиту до Бухареста. Він предметно пояснив положення закону і пообіцяв більше співпрацювати з румунською громадою у цьому питанні. Раніше депутати від Румунії критикували документ під час виступів у ПАРЄ, оскільки вважають, що він утискає права румунської громади в Україні.
Напередодні Клімкін провів переговори з міністром закордонних справ Угорщини Петером Сіярто. Будапешт також незадоволений цим законом. Сьогодні під стінами українського посольства у Будапешті відбудеться акція протесту під гаслом «Самовизначення для Закарпаття». Організувала мітинг угорська праворадикальна партія, яка не представлена у парламенті. Наша логіка, вона є дуже проста. Кожен співвітчизник в Україні повинен, окрім рідної і саме рідної мови, мати належення засвоєння ще й державною. Без цього шансів на майбутнє у багатьох немає. Жодного вчителя не буде звільнено. Жодний заклад вищої освіти, який знаходиться в Ужгороді чи в Берегово, не буде закритий. Наша позиція – ми робитимемо усе, що вимагає від нас угорська меншість. Якщо вони попросять боротися за їхні права, ми будемо це робити. Не відступимо ні на дюйм. Сьогодні набуває чинності закон про квоти на україномовний продукт на телебаченні. Він зобов'язує загальнонаціональні телеканали не менше 75% ефіру транслювати державною мовою. Це стосується фільмів і передач, створених після 1 серпня 91-го року, і тих, що не є власним продуктом телекомпанії. Усе, що транслюється не українською, має супроводжуватися субтитрами. При цьому допускається використання інших мов при репортажах із місця подій, коментарях гостей, музичних кліпах, які містять текстовий супровід, і в творах мовами корінних народів України. За невиконання вимог закону телерадіокомпанії будуть штрафувати. Власна квартира, мов тюремна камера. У Сумах жителі багатоповерхівки не можуть вийти з дому через несправні ліфти. Найтяжче доводиться молодим мамам. Спустити дитячий візок сходами для них справжнє випробування. Чиновники на скарги не реагують, тож мешканці будинку взялися вирішувати проблему самі. Підніматися і спускатися кожен день, а то й по два, по три рази на день. 7 кілограм в колясочці, 7 в дитині. І плюс ще якусь треба купити якісь продукти. Долати 11 поверхів пішки пані Олені доводиться щодня, як і мешканцям понад сотні квартир цієї 14-поверхівки. Ані пасажирський, ані вантажний ліфти у ньому не працюють. Люди звинувачують комунальників. Почали ламатися. Той пасажирський раніше поламався, а грузовий чуть позже. Ну, вони як, приїжджали, запустять і поїхали, і все. Оце такий був. У ЖЕКу, за яким закріплений цей будинок, лише руками розводять. Мовляв, усе, що могли, вони зробили. Дозвіл щодо експлуатації отримує ТОВ «Суми теплоенергоцентраль». Вони являються експлуатуючою організацією. Ми відремонтували і отримали позитивний висновок Державного експертного центру. Виявилося, що документи на відремонтований ліфт підприємство отримало кілька днів тому. Але запустити підйомник одразу не зможуть. Його мають оглянути фахівці експертного центру та надати повторний дозвіл. Для того, щоб отримати обстеження ЕТЦ на предмет отримання цього дозволу, необхідно 5 ліфтів. У нас капітально відремонтованих. У нас зараз готові 3, і от на цій неділі буде ще 2. Уся процедура займе не менше тижня, тож поки що мешканці будинку й далі долатимуть поверхи пішки. Якщо ж чекати доведеться довше, молоді матусі обіцяють перекрити дорогу біля свого будинку. Інна Томіна, Ольга Марченко, Андрій Швець. Новини телеканал Інтер. Туреччина стягує техніку до кордону із Сирією. Анкара розпочинає військову операцію спільно з частиною сирійських опозиційних сил. Перший конвой із 30 військово-транспортних засобів уже зайшов до Сирії. Турецька армія розміститься в районі деескалації в провінції Ідліб. Туреччина збирається створити зони контролю за режимом безпеки на північному заході Сирії, а пізніше, зрештою, знищити Аль-Каїду в районі. Сирійські біженці дісталися вже південноамериканського континенту. Перших 60 сирійців прийняли у чилійській столиці Сантьяго. Їх навіть прийшла привітати президент Мішель Бачелет. Новоприбулі сім'ї переселять у мебльовані будинки. Держава допомагатиме їм соціальними виплатами, оплачуватиме навчання, медицину і мовні курси. Щоб допомогти вирішити гуманітарну кризу, приймати невелику кількість мігрантів погодилися також у Бразилії, Аргентині, Уругваї та Колумбії.
Майже вдвоє за добу збільшилася кількість жертв повені у В'єтнамі. Наразі відомо про 54 загиблих. Сотні людей вважають зниклими безвісти. Повені спричинили зливи, які накрили майже всю територію країни. Опади не припиняються від кінця минулого тижня. По всій країні зруйновано понад 1200 будинків. Розмиті дороги, паралізований рух транспорту, немає електрики. Влада евакуювала з зони лиха тисячі людей. Райони, де вода відступила, вже почали відбудовувати. Інша стихія наробила біди у Сполучених Штатах. Через лісові пожежі у Каліфорнії вже загинула 31 людина. Понад пів тисячі лише в одному з округів вважають зниклими безвісти. Вогонь повипалював цілі райони, ліси і сільськогосподарські угіддя. Через суху погоду і вітер приборкати вогонь пожежникам не вдається. Частина каліфорнійського міста Санта-Роза перетворилася на згарище. Цілі райони тут випалила лісова пожежа. Загалом стихія зачепила 4,5 тисячі будівель на території штату. Понад 20 тисяч людей евакуювали із зони ризику. Це справжній апокаліпсис, це ненормально. Я сам з Каліфорнії, так, тут дуже сухо і я звик до пожеж, але нічого такого ніколи не бачив у містах. Чотири пожежі спалахнули на півночі Каліфорнії ще в неділю. Відтоді вогонь охопив майже 70 тисяч гектарів. Найбільше постраждали округи Сонома і Юба. Чимало шкоди полум'я завдало і в околицях долини Напа, де розташований центр місцевого виноробства. Зі стихією борються понад 8 тисяч пожежників. Ситуацію ускладнює спека та сильний вітер. Тут дуже сухо, вологість подекуди лише 8%. Вітри в деяких місцях сягають 60 кілометрів за годину. Причини займань досі невідомі. Та за попередньою версією, вогонь спалахнув через обрив електромереж. Ліквідація наслідків коштуватиме багато грошей, підуть десятки мільярдів. Президент визнав це стихійним лихом, як у Техасі чи Флориді. Ми мусимо бути готові впоратися із цією ситуацією. Влада штату оголосила надзвичайний стан. Ця пожежа вважається найсмертоноснішою в штаті від 91-го року. Віталія Кушмрук, новини телеканал Інтер. Курси етикету влаштувала австралійка у Китаї. Жінка вчить китайців вишуканих манер за стандартами західної культури. Як правильно поводитися за столом і під час урочистих прийомів – дивіться далі. Говорити з повним ротом чи ставити лікті на стіл – у такій поведінці китайці не вбачають нічого неввічливого. А от у західній культурі це моветон. Упродовж кількох останніх років я помічаю, що китайці поводяться нечемно. Наприклад, коли прибуває ліфт, вони намагаються заскочити, перш ніж хтось зможе вийти. Це виявляється і в тому, як вони поводяться за столом. Але ситуація змінюється. Я помічаю в них прогрес і бажання вчитися. В Австралії 90-річну Жюне Далі Воткінс називають королевою етикету. Вона приїхала до Китаю, щоб навчити вишуканих манер усіх охочих. Я вчив, як тримати ніж і виделку, як їсти суп. Це інакше, ніж користуватися паличками. До того ж, вони повинні стежити за поставою, не нагинатися над столом за їжею. Правильна осанка – тут проблема багатьох. Курси хорошого тону для китайців торкаються майже всіх аспектів життя. Поведінки під час урочистих прийомів, застіль чи повсякденного спілкування. Чотириденні тренінги проводять і для жінок, і для чоловіків. Коштує навчання недешево – майже 5,5 тисяч доларів. Попри це, клієнтів у пані Жюне чимало. Я хочу бути схожим на цю жінку, допомагати людям і навчати їх культури, а також розповідати їм, як це – знати етикет і мати добрі соціальні навички. Китай досі розвивається, і щоб стати успішною країною, потрібно мати не лише боєздатну армію, а й людей із сильним характером. Таку просвітницьку діяльність Жюне Делі Воткінс провадить уже 3 роки. За цей час курси започаткували в 5 китайських містах, включаючи найбільші – Пекін та Шанхай. Віталія Кушмрук, новини телеканал Інтер. А у Великій Британії вже готуються до Різдва. Один із найстаріших лондонських магазинів презентував 10 розумних іграшок. Деякі навіть зі штучним інтелектом. Наприклад, лялька, яка боїться лоскоту, глобус, що розповідає цікаві географічні факти, та тигр, котрий реагує на дотик, кричить і лащиться. Продавці кажуть, такі іграшки – хіт 2017-го. США виходить із ЮНЕСКО, оголосили у Держдепі. Причина – занепокоєність Вашингтона з приводу боргів організації та її антиізраїльська позиція, йдеться в заяві. Мовляв, ЮНЕСКО потрібні фундаментальні реформи. Щорічний внесок США до організації складає 80 мільйонів доларів. Це приблизно 1/5 бюджету ЮНЕСКО. Слідом за Штатами від членства відмовився і Ізраїль. Обидві країни запланували вихід на 31 грудня 2018-го.
Мені, як генеральному директору ЮНЕСКО, дуже шкода, що так сталося, і США ухвалили рішення вийти з організації. Це велика втрата як для ЮНЕСКО, так і для всієї родини Організації Об'єднаних Націй. І повертаємось до України. Осінньої молодості цьогоріч не буде. Міжнародний кінофестиваль, що 46 років поспіль відбувався у Києві, перенесли на весну. Що змусило організаторів піти на це, який сюрприз все ж таки чекає на кіномані восени, знає Поліна Спасенко. Чекати молодості українським поцінювачам кіно тепер ще більше, ніж півроку. Фестиваль, який традиційно проходив наприкінці жовтня, цього разу стартує в травні. Організатори пояснили, рішення назрівало давно, розраховують збільшити масштаби фестивалю і залучити більше глядачів. Це ж бо розпал туристичного сезону в столиці. Молодість відбудеться з 27 травня. Це День Києва, і це наша і співпраця з містом. Сподіваюся, що весняна прописка, ну, вона здобуде також значну увагу з боку як глядачів, так і кінокритиків, і громадськості загалом. Втім, без фільмів глядачі цієї осені не залишаться. 21 жовтня розпочнеться дводенний кінофестиваль, своєрідний пролог 47-ї молодості. Це два повноцінних дня, які відкриються світовою прем'єрою українського фільму «Мир вашому дому» в Національній опері «Україна». Стрічка «Мир вашому дому» знята за твором Шолома Лейхема «Тев'є Молочар». Ідея фільму з'явилася ще 7 років тому у Богдана Ступки та режисера Володимира Лєрта. За щасливу сім'ю! Звідник. Закриватимуть фестиваль фільмом-номінантом на Оскар словацько-українського виробництва. Стрічка «Межа» у Словаччині – рекордсмен прокату, а в історії українського кінематографа першою отримала кришталевий глобус. У наших кінотеатрах фільм з'явиться з 16 листопада, а ті, кому не сила чекати, зможуть побачити «Межу» уже за тиждень. Це відбудеться 22 жовтня у кінотеатрі «Україна». Це буде величезна подія. Приїжджають усі зірки, як наші, так і словацькі, чехословацькі, які приймали участь. Приїжджає режисер, привозить до України кришталевий глобус, який ми отримали у Карлових Варах. Протягом осіннього фестивалю глядачі також побачать роботи українських режисерів короткого метру. Переможець конкурсу, окрім традиційної нагороди молодості «Золотого оленя», отримає 50 тисяч гривень. Також в програмі серія документальних фільмів під назвою «Свобода. Кіно соціальних змін». Одним з них стане стрічка про українського режисера Олега Сінцова. Робота номінована на премію «Сільвер Ай» як найкращий документальний фільм Східної та Центральної Європи. Гроші з продажу квитків перерахують родині режисера. Поліна Спасенко, Іван Митриченко. Новини, телеканал «Інтер». Завтра у День захисника України відзначатимуть 75-ту річницю утворення Української повстанської армії. Для більшості українців – унівці – герої, та для декого залишаються загарбниками. Усьому винна радянська пропаганда та елементарне невігластво, кажуть історики. Та щоб пізнати історію власного народу, виявляється, потрібно лише бажання. В цьому переконався Даніїл Снісар. Черговий день у 309-й київській школі починається з лінійки. Загін «Джур», так за часів козацтва називали збройносців, розподіляє обов'язки. Старшокласники стежать за порядком. Відразу помітно патріотичне виховання в школі у пріоритеті. Першачки пишуть диктанти в камуфляжній формі. Це клас імені Івана Богуна, запорізького полководця. Учні тут навчаються за козацькими традиціями. Та найбільше в закладі пишаються єдиним серед київських шкіл – музеєм українських визвольних змагань. Світі лунатиме вічна слава про нашу батьківщину. Від боротьби давнішої до сучасної, від УНР до АТО. На кількох квадратних метрах тут розмістили експонати кільковікової історії. Екскурсії проводять учні. У ці дні головний акцент на українській повстанській армії. Це дуже важливо не тільки як для розвитку, для свого, але і, наприклад, донести цікаву інформацію, важливу інформацію про якісь періоди українського життя до інших дітей. Музей створили за ініціативи директорки. Пані Ольга жила та працювала в Євпаторії. Через анексію була змушена покинути домівку 3 роки тому. Та приїхавши до столиці, жахнулася. Термін «бандерівець» і тут набув аж ніяк не патріотичного значення. І ми вирішили, що в Києві це перше, що ми маємо зробити – донести дітям, дорослим, вчителям про те, ну, про ту сторінку історії, яка в нас абсолютно була, подавалася з такої ідеологічної точки зору, вона подавалася
неправильно, вона подавалася, або про неї мовчали. У департаменті освіти рік не давали дозволу на відкриття музею, кажуть викладачі. Там чомусь вважали його недоцільним. Школа залучила активістів та інших небайдужих. І зрештою добро таки дали. Тепер про героїзм українців, членів ОУН-УПА, тут згадують не лише в пам'ятні дати. Вчителі розповідають, раритетні речі збирали всім світом. Допомагали і батьки, і активісти. А інформацію брали здебільшого з інтернету і сучасної літератури. Є історичні джерела, є історичні сайти, які ми відвідуємо, в яких ми приймаємо участь і так далі. В електронному обговорюванні, в електронних конференціях, в онлайн-конференціях. Про що саме розповідати на позакласних годинах і тематичних уроках, викладачі визначають самі. Воно й не дивно, кажуть науковці, адже достовірна, а головне, сучасна література в школах недоступна. Підвищився попит на історичну літературу, комерційні великі видавництва зуміли цим попитом скористатися і почали співробітничати з авторами і випускати книжки. Звичайно, що за весь цей час, мабуть, далеко не всі ці книжки ще дійшли до шкільних бібліотек. Вони в основному надходять до бібліотек університетів, вони продаються в книгарнях і будемо сподіватися, що до шкільних бібліотек теж вони дійдуть. Виходить, що вчителі та учні в пізнанні історії власного народу мають зарадити собі самі. Адже чиновники у владних кабінетах поки що лише роздають вказівки та спекулюють на історичних темах з наближенням пам'ятних дат. Даніл Снісер, Олег Невідомський, новини телеканал «Інтер». День захисника України відзначають 14 жовтня з 2014 року, коли відповідний закон підписав президент. Приурочили свято до Дня українського козацтва. Волонтери закликають цього дня вшанувати загиблих захисників країни, бійців АТО. Активісти проєкту «Воїни» відзняли соціальний ролик, в якому діти розповідають, хто ж такі герої. А ще створили інтерактивну карту, де помічені меморіали, до яких можна прийти з квітами. У нас у класі є такий хлопчик Богдан. Його тато помер на війні за того, що захищав нашу батьківщину. Він герой. Поруч із тобою є місце, де можна вшанувати пам'ять героя. Знайди найближчий меморіал на мапі та вшануй пам'ять героя. Герої рятують людство. На цьому я бажаю вам спокійного і мирного дня. До зустрічі о 17:40.